В Одеському регіоні немає жодної ділянки узбережжя без загрози суву. Про це говорять експерти в темі інженерно-геологічних проблем. На семінар EH з оцінки небезпеки сувів приїхали експерти з Австрії, Румунії, Італії, Туреччини. Вони проводять лекції про вплив цих процесів на будівельну, транспортну і рекреаційну інфраструктуру. А також обговорюють, що необхідно зробити, щоб мінімізувати ризик стихійних лих. Представники великих міжнародних проєктів, в тому числі європейських проєктів, що займаються саме оцінкою сувної небезпеки. І ми дуже радимо, що вони візьмуть участь у польовому семінарі і польовій екскурсії, і разом з нами зможуть зробити дуже важливі висновки щодо подолання наслідків сувної небезпеки в Одесі і в Одеській області. Та в цілому, по образному вираженню известного академика Саваренского, Одесса – это букет инженерно-геологических проблем. И среди них, конечно, оползневая проблема. Они имеют свою очень давнюю историю. В борьбе с оползнями были потрачены очень многие усилия непосредственно с территории города Одессы. Не все решения в свое время, начиная с 19 столетия, не все решения были правильными.